Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Продовжуючи тему, як встигати або не встигати все, я нарешті наважилась записати тижневий влог. Це, в принципі, буде мій звичайний тиждень без якихось цікавих івентів або неймовірно цікавого життя. Просто звичайні будні, які я проживаю. Тиждень у мене починається в неділю, бо саме в цей день я сідаю заповнювати свій тижневий планер. В принципі, я вам вже його показувала, нічого нового я поки не вигадала. Хоча в планах є створити для себе якийсь цікавий планер, який, в принципі, збере вкупу всі мої нотатки по різним папірчикам, по різним блокнотикам. Мені буде цікаво його заповнювати, і він буде мені допомагати. Тож, коли я його нарешті створю, поділюся. А поки я заповнюю той, що маю. Добрий ранок. У мене вже майже 7, понеділок. Я повертаюся прогулянки з собакою. Не можу сказати, що я на 7-му небі від щастя. Бо, по-перше, мені доводиться знімати на вулиці. А це для мене ще той стрес. По-друге, дуже холодно. А я щось взагалі не люблю холод. Але ж я собі придумала якісь там зміни. І, можливо, я б вже це все покинула. Але ж воно працює. Тому ми тут виходимо із зони комфорту, насолоджуємося життям і продовжуємо далі. Зранку в мене залишається час почитати книгу, випити води і не питайте, чому в туалеті, бо я вам розповім. О 8:30 в мене починається клас йоги. І я намагаюсь приходити трохи раніше, бо завжди переймаюсь через те, що я можу спізнитися. Понеділок Лев має тренування з тенісу, тож ми відправляємось на корт, я нарешті їм. І зазвичай в цей час я або читаю, або монтую відео. Далі ми повертаємось додому і приділяємо час розвитку. Читаємо, рахуємо, ліпимо, взагалі будь-що. І цей час плавно перетикає в обід, хоча я готую завчасно на тиждень. Дитині я готую кожен раз окремо, свіже і щось таке більш-менш різноманітне. Після обіду Лев лягає спати, і я можу приділити час роботі. Ввечері ми проводимо час разом, граємо, дивимось мультфільми, інколи сперечаємось. Раптом ви подумали, що в нас з дитиною ідеальні відносини. Все це плавно перетикає в вечерю і загалом в вечірні ритуали. Ну і так приблизно по кругу. Вівторок я не маю ранкових тренувань. Тому ранок у мене починається трохи повільніше, але це скоріш через те, що зараз зима. Добрий ранок. У мене сьогодні вже вівторок. Я трохи проспала, але це таке. В принципі, нормально, вписуюсь. І дивіться, там позаду мене біжить жінка. І я ходжу, дивлюсь на неї і пишаюсь нею, бо вона бігає. Я не змогла бігати в таку погоду. І, в принципі, на зимку я вирішила, що я заміню біг на ходу. Тому кожного дня ми з собакою десь приблизно годину або більше гуляємо довкола. І так починається наш ранок.
З певних об'єктивних для нас причин дитина не відвідує дитячий садочок, тому його розвитком, дозвіллям і часом ми займаємось самостійно. І загалом більшість мого часу сконцентровано саме на ньому. Розумова активність, фізична активність, різні види розваг. Переважно цим зайнята голова і зайнятий день. Займатись, наприклад, ми його не змушували. Він певний час просто ходив і спостерігав, а потім якийсь момент попросився робити разом. І тепер або зі мною, або з чоловіком він зранку робить якісь вправи. Далі в нас час вигулу і свіжого повітря. Взагалі, я більш-менш намагаюся дотримуватись графіку дитячих садочків, але його адаптую під наші реалії і запроси дитини. Щоб трохи зміцнити м'язи, я додаю собі табату. І поки лев обідає, десь хвилин 40, я приділяю час саме цьому. Додає виносливості, швидше приводить до форми і легше займатися потім йогою. Так виглядає мій обід, і про свої заготовки я розповідала в попередньому відео. Одразу після тенісу ми приїжджаємо і починаємо їсти, бо вже доволі пізно виходить. І саме в цей момент я радію, що почала робити заготовки. Середу зранку в мене знов тренування, тому, в принципі, я живу за ритмом понеділка. Єдине, що я інколи приїжджаю раніше на студію і маю час або розім'ятись, або почитати. Добрий ранок. В мене сьогодні середа. Ранок. І в мене закінчилось зараз тренування з йоги. Це одна із змін, які зі мною відбулись цього року. Бо я почала викладати йогу для початківців. І це зовсім інший рівень досвіду, обміну енергією. І взагалі дуже цікаве і щось нове для мене. І я, в принципі, дякую людям, які долучилися до цього моменту і які запропонували мені практикувати йогу разом. І сьогодні після практики в мене було таке приємне відчуття всередині. Знаєте, коли в тебе багато думок, вони всі є, ти, в принципі, більшість речей розумієш, але саме розуміння їх глибоке і таке, наче вони в тобі закоренились, є в якийсь окремий момент. Тобто я могла це знати і раніше, але саме сьогодні я наче осознала це для себе. І це про те, що натхнення приходить під час руху. В принципі, все зрозуміло, але сьогодні я чомусь, як ніколи, це відчула. Коли ти, наприклад, лежиш, нічого не робиш, або не даєш руху своєму тілу, своєму розуму, нічого, в принципі, і не з'являється в твоїй голові. Нічого не відбувається, немає циркуляції думок, циркуляції енергії, немає зросту і творчого такого потенціалу. А коли ти починаєш якось ворушити, щось десь шукати, шукати якісь ідеї, розуміння, як проявити себе, або, можливо, починаєш виконувати свої якісь бажання, натхнення всередині тебе з'являється, і в тобі з'являється ця енергія, якої не вистачає для того, щоб почати жити, не існувати, не монотонно, рутинно робити щось кожен день, а саме наповнювати життям ці дії. І в тебе з'являється багато думок, ти розумієш, що ти можеш зробити і те, і інше. І в тебе наче друге дихання відкривається, і, в принципі, з'являється багато творчих ідей, багато розуміння, що як зробити, багато просто
радості в тобі, не знаю. Щось таке приємне сьогодні трапило зі мною на практиці, тому цим приємним відчуттям я піду в сьогоднішній новий день і бажаю вам також гарного дня. У мене час сніданку, і він в мене трохи з запізненням, але є. І далі ми ловимо промені сонця, гарну погоду, досліджуємо простір довкола. Якщо погода погана, то ми або знаходимо щось цікаве вдома, або йдемо кудись в ігрову кімнату. Після ще трохи граємо, бо сьогодні виявилось у нас таке бажання. Це велика настільна книга ігор, і вона ще з дитинства, мама її зберегла, і я знову можу в неї пограти, але вже зі своєю дитиною. Останні декілька років я малювала дитячі ілюстрації і дитячі книжки. Не можу сказати, що мені це не подобалось, проте відчуваю потребу змінити цей напрямок, маючи на це свої власні об'єктивні причини. У нас невеличке поповнення гарного в квартирі. Чоловік займається декоративними штукатурками, і час від часу в нас з'являються такі нові класні зразки. З мінусів це постійно хочеться зробити новий ремонт. Тому я просто люблю їх розставляти і насолоджуватись. Особливо люблю цей зразок з бічним світом, він взагалі такий кайфовий. Дуже рідко це виходить, але сьогодні ввечері вирішили додати собі розваг. Вчора, поки ми дивились фільм, чоловік спокусив мене на кальмари сушені, тому яка там вода з лимоном, я просто хочу багато пити. І, в принципі, далі починається моя ранкова рутина, ритуали, називайте як хочете. Хода з собакою, книжки і інколи, можливо, ще трохи медитації. Далі в нас сніданок. Сніданок я готую щодня, окремі, за бажанням кожного. І сьогодні ми вдома, і весь цей час присвячено дитині. Коли він відпочиває або має настрій пограти самостійно, я маю змогу потренуватись. Зараз я вам щось розповім про йогу в плані впливу на мене. Вся духовність, спокій, терапевтичні властивості, покращення фізичного стану, емоційного стану – все це чудово, класно і супер. Але що реально вона мені дала – це вміння робити складні речі простими. Тобто те, що мені здавалось нереально важким взагалі, як це можна зробити, і я дивилась і думала – вау, як мене розібрати після цього, стає таким простим, і твоє тіло може це зробити. І, в принципі, це дає тобі нереальний заряд енергії і відчуття того, що ти можеш. Це дає тобі впевненість. Можливо, саме за це я полюбила саме його. Ну, і плюс всі її інші плюшки. І далі за розкладом в нас година тенісу. І тут ми або щось обговорюємо палку з чоловіком, або я читаю книжку. П'ятниця в мене, в принципі, схожа на понеділок або середу. Ранкова рутина, і о 8:30 я змушую людей любити своє тіло. І далі в мене сніданок, час з дитиною, якісь розвиваючі ігри, потім обід.
час на роботу, який я можу собі поки дозволити, тренування цього разу – це пілатес, сімейна вечеря і, в принципі, підготовка до сну. І таким, в принципі, був цей тиждень, робочий тиждень. У мене ще попереду вихідні, але то окрема історія. Щось я встигла, щось ні. І є з чим працювати, є куди рухати, що додавати, що прибирати. Я зрозуміла за цей тиждень, що я можу забити собі плотний графік, прописати кожну хвилинку свого життя. По-перше, я не хочу стати фанатиком, в котрого довкола якісь маленькі стікери, все по кольорам. І така мега-мега-мега продуктивність. Бо це моє внутрішнє, я так довго не витримаю. А по-друге, мені здається, якщо не залишається взагалі вільного часу для подумати, подихати, змінити якусь діяльність, перевести дух, не залишається часу для творчості, для розуміння себе, для встигнути подивитись, а що відбувається довкола мене, а чи не страждають люди поряд зі мною, а чи не перегинаю я десь. І, в принципі, залишити собі час для того, щоб мозок зумів згенерувати якісь нові ідеї, якісь нові почуття і був простір для мислення. Я дуже сподіваюся, що відео вам сподобалось. Велика дяка вам за підтримку, за всі ваші коментарі, за те, що ділитесь власним досвідом, даєте якісь поради. Це дуже приємно. І я дякую всім вам за увагу і до зустрічі в нових днях. Пока!